Брати і сестри, прийшов час розпочинати нам вечірнє служіння. Дивлячись на всіх вас, на прекрасний час, який Бог подарив для нас, я хочу сказати разом з всіма вами, слава нашому Богові. Написано в Біблії, що при наступленні вечірній жертви Ілія приніс жертву для Бога. І перед тим написано, що він все зробив по слову Господньому, так, як треба було зробити. І вогонь з неба впав на жертву. І Бог прийняв ту жертву, яка була зроблена перед лицем Божим, в ім'я Боже, для Бога і по слову Господньому. Як хочу я, щоб і ми сьогодні, всі, хто в домі молитви, приносячи цю жертву вечірню для нашого Бога, зробили все по слову Божому, так як Бог хоче, як Бог требує, як Бог сказав в слові Божому. І як хочеться, щоб і сьогодні вогонь з неба, вогонь Духа Святого впав на нас всіх, об'єднав нас всіх в молитві, щоб ми всі разом прославили того, який залишив славу неба, хори ангелів, прекрасне місце, де він був разом з Отцем своїм, і прийшов на нашу землю. Не тоді, коли ми щось робили добре, не тоді, коли люди навернулися до Бога, а тоді, коли люди відступили від Бога, грішили, далеко зайшли від Бога, і він прийшов, щоб підняти людей, спасти людей, примирити з Отцем Небесним. Як не дякувати такого Бога, як не благословляти Його? Тим більше і сьогодні, при тому всьому, що ми чуємо, бачимо, що робиться в світі, Бог дає нам прекрасну можливість вечором залишити всі наші турботи життєві, все, що ми робили, чим ми займалися, і прийти для того, щоб послухати, що Бог нам скаже сьогодні в нашому служінні. Сьогодні будуть проповідувати молоді наші проповідники, брати, які ось тут сидять з нашої підросткової школи, будуть приймати участь. І для них важлива наша молитва, молитва благословіння. Вони її хочуть відчувати так само, як і ми. Давайте ми по-особливому будемо молитися, благословляти їх, коли будуть проповідувати, співати, щоб їхня жертва з їхніх юначих уст була також прийнята Богом, і щоб Бог нас всіх благословив. Читаю тільки один вірш і Слова Божого, і ми помолимося перед початком нашого служіння. 49-й Псалом, 23-й вірш. «Хто приносить в жертву хвалу, тот чтит мене, і хто наблюдає за путем своїм, тому явлю я спасіння Божіє». Бог не сказав, хто щось велике приносить для мене, якісь подарунки, хто щось жертвує багато для мене. А всього-навсього так просто. Хто приносить в жертву хвалу, той почитає мене, Бога Святого, Всемогутнього. Боже, а що тобі більш нічого не треба? Нічого не треба. Створив нас Бог, щоб ми Його дякували. На небі там звучить слава, день і ніч. Славлять Ісуса Христа, славлять Богові. І як добре, коли ми церква Ісуса Христа, яка живемо на землі, приєднаємося до тієї слави і прославимо Його, нашого Бога, нашого Спасителя, Ісуса Христа. Тому запрошую всіх нас, давайте встанемо на ноги і перше всього прославимо нашого Господа. Боже святий, Отче Небесний, ми дякуємо Тебе, що Ти продовжив дні миру і спокою на землі. Ти дав нам ще один день в нашому житті, який приходить до кінця. Слава Тобі, Господь! За мир і спокій на землі, в країні, в якій ми живемо. Слава Тобі за добробут, за благословіння, за благополуччя, за все, що ми маємо, Боже, то все з Твоїх щедрих благословляючих рук. Ми в домі Твоєму, в домі молитви, Господи, місце, на якого, де Ти обіцяв перебувати. І Ти перебуваєш, і Ти не раз нас благословляв, нам добре тут бути, почути те, що Ти скажеш для нас сьогодні ще раз до нашого серця, Боже, щоб ободрити нас, щоб підняти нас, щоб ісцілити наші сердечні рани, щоб заговорити до нас, слава Тобі, Боже, що Ти полюбив нас любов'ю вічною, Господи, не так, як люди люблять на землі, а любов'ю вічною Ти залишив славу неба, хори ангелів, прийшов на нашу землю, до нас людей бідних, грішних, нещасних, обмив нас, Боже, підняв нас, назвав нас своїми, примирив нас з Отцем Небесним. Боже, дав все для нас, все потрібне і все необхідне. Як не дякувати Тебе сьогодні? Слава Тобі! Алілуя Тобі в небо, святий і праведний Боже наш! Прийми нашу подяку, прийми нашу хвалу, прийми поклоніння і благословіння в цей вечір від нас, від наших дітей, які будуть сьогодні участвувати в служінні. І вся це служіння хай буде для Твоєї слави. Боже, ми просимо Тебе, пішли вогонь з неба на нашу вечірню жертву, щоб вона була приємною для Тебе і нам було радісно. І ми разом всі в Дусі Святому прославили Тебе, нашого доброго Спасителя і Бога. Боже, ми наближаємося до великих свят, які скоро вже так підійдуть. І як хочеться, щоб в кожному серці
була радість, в кожному серці було торжество. Тому, Боже, Ти бачиш кожне серце, пройди сьогодні по стану народу в цьому служінні, заговори до кожного серця через Слово Твоє, через пісні, які будуть співатися. Господи, в молитвах, коли будемо молитися, говори до нас, ми ждемо Тебе, ми чекаємо Твого голосу, щоб почути Його, щоб прийняти Його в цьому служінні. І все це служіння поручаємо в Твоє розпорядження від початку і до самого кінця. А Ти будь благословений в нас і через нас, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Oh,
Слава Богу, брати і сестри. Бог нам допоміг знову бути в домі Його. І дім Божий є єдине місце, де ми можемо від всього заботи свої, від всіх своїх турбот, від всього, всякого такого, що трапляється вокруг нас в цьому світі, ми можемо то все забути. А якщо не можемо, якщо є якісь турботи, якщо мішають нам, то ми можемо прийти сюди, в дім Божий, і принести їх до них Христа, і знайти мир у них Господа нашого. Я б хотів би разом з нами пороздумувати трошки над темою. Я думаю, ця тема, ми дуже багато чуємо на цю тему. І дуже багато можемо що сказати на цю тему. Але часто нам треба нагадувати. І це є Божа любов. Божа любов є до нас. І наша любов до Бога. Знаєте, в нас гость був в неділю, і він теж говорив за Божу любов. І кажеться, ми все чули, все знаємо. Все знаємо, що Бог нас полюбив. Але якось так прийшло мені на серце. І був один приклад в житті, тобто пару днів тому на роботі ми так трохи розговорилися. Ми як електрики, то я люблю, приготуємо працю, світло, тобто вже все підготуємо і тільки маємо включати світло. Я люблю говорити, і сказав Господь, і включаємо світло, і світло загорається. Да буде світ. Ну так я так роблю. А ми якраз в понеділок це робили. Я так само сказав. А один на роботі каже, а я Бога не вірю. І все, і зачепилося. І ми давай з ним трохи говорити. Чого ти Бога не віриш? Ну, я його питаю, а звідки ми взялися, люди? Він каже, ну, я вірю, що є якийсь хтось вищий є, щось, якась лічність є. Я кажу, це ж є Бог. І тоді і другий біля нього теж був, йому помагав. І каже, а я, типа, був, чи знав Бога, чув про Бога, і я тепер не вірю в Бога. І ви знаєте, я так трошки установився і подумав, окей, один знав, а другий не знає про Бога, тобто не вірить, що Бог є. І той, що не вірить, каже, мене батьки, мої батьки і я ніколи не були в собранні, ми ніколи навіть не цікавилися цим, ну, типу, щоб бути християном чи знати про Бога. І знаєте, я подумав, я довго не міг йому нічого сказати, ми так працюємо. Я собі працюю і роблю своє, але в голові кружиться, думаю, як йому сказати, що йому потрібен Бог? Чим його, типа, привлікти до Бога? Що нас, християн, привлікає до Бога? Чого ми віруючі? Чого ми служимо Богові? Чого ми ходимо до церкви? І воно так трохи заставило мене задуматися. І тоді ми розійшлися, і він робив своє, і ми тоді раніше уїхали, і не договорив я з ним. Але якщо таке чесно сказати, то я й не знав йому, як сказати, як почати говорити про Бога, як вселити в нього те, що, слухай, чоловік, тобі треба Бог. Чого йому треба Бог? Чому нам треба Бог? Ви знаєте, легко і говорити, що типа, да, ми послані проповідувати, свідкувати людям. Але як момент настане, порою, і я вам кажу від свого опиту, що порою ми не знаємо, як людям сказати, як правильно об'яснити. Особливо, якщо ми, можливо, не поступаємо по-християнськи на роботі чи в місцях біля людей, тим більше ми не можемо людям сказати про Бога, бо вони скажуть, а ти що? Тебе
поговорити про Божу любов. Ви знаєте, золотий стих, я думаю, що всі знають, віруючі, невіруючі, на всіх язиках, золотий стих Іоанна 3,16, написано: «Ібо так возлюбив Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Его не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия». Знаєте, цей вірш каже, що ми його добре всі знаємо. Бог так полюбив світ, що Він послав Сина Свого Єдинородного. Мені цікаво, якраз ми будемо справляти Різдво. Якраз цей вірш говорить про Різдво Христове. Якраз цей вірш каже, що Бог так полюбив нас всіх, що Він послав Сина Свого, який був з Отцем, був праворуч Отця, мав всю славу, мав всю велич, але согласився зійти на цю землю, на цю грішну, прискорбну землю, пережити муки, страдання раді нас. Коли я працював на роботі, я думав, як сказати цій людині, що він потрібний, що йому потрібний Бог. І мені на думку прийшло приклад, якщо би ти погибав, і хтось тебе спас, наприклад, ти тонув в океані, і ти хотів жити, і тебе хтось спас, що б ти зробив для цієї людини? Ти б подякував би, ти б заплатив би якісь, може, гроші, якщо ти багатий. Що б та людина сказала, ти б зробив би, бо вона тобі спасла життя. Ісус Христос спас наше життя. Ми йому ніяк не воздамо те, що Він для нас зробив. Та любов, яку Бог для нас дав, та любов, яку Бог післав для нас, спасіння, яке Бог дав нам, нічого ми, люди, не можемо зробити. Навіть всієї вічності не хватило би, щоб воздати Богу ту славу достойну, яку Він достоїн. В Римлянам 5 глава і 8 стишок говорить такі слова. Візьмемо, давайте, раніше із 7 стишка. Або 6-го. 5 глава, 6 стишок. «Ібо Христос, когда еще мы были немощные, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть, кто и решится умереть? Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». Знаете, Бог не ждав, щоб люди прийшли до Нього, щоб люди взискали Його. Як брат Віктор говорив, що якраз як Ісус Христос прийшов на цю землю, ізраїльський народ відступив від Бога. Він ж не шукав Бога. Ми, люди, ми не шукали Бога. Грішний люд, він не цікавиться знайти Бога. І каже, що Бог до нас так доказав любов свою, що Він прислав Сина Свого, коли ми були ще грішниками. Можливо, ми, або можливо, нечестивці, помруть за своїх домашніх, за своїх рідних. Може, батько скаже, що да, я помер би за сина свого або за дочку свою, бо це є рідне. А Господь дивився на нас, грішних людей, і помер за нас, коли ми були ще грішниками. Може, було б більше оправдання, якщо б Христос помер за праведників. Тобто, можливо, лучше звучало, але ми були грішні. Ми не знали Бога, ми не хотіли Бога. Ми, люди, по своїй натурі, нам не цікавий Бог, нам не цікаве святе, ми грішні по натурі. Але Господь, Він нас спас, Він нас полюбив, Він за нас помер, Він віддав своє життя за нас. І це доказує любов Божу до нас, те, що Він помер за нас, коли ми були ще грішниками. Брат в неділю гость, який був, каже,
Чи ми цінимо, він сказав таку думку, і теж воно мене спонукнуло на це слово. Каже, чи ми цінимо любов Божу? Чи ми оцінили ту любов, яку Бог нам дав? Написано Послання до Іоанна, перше послання Іоанна, 3 глава, 16 стишок. Любов познали ми в том, що Он положив за нас душу свою, і ми повинні полагати душі свої за братів. А хто має достаток в мирі, но видя брата своєго в нужді, затворює від нього серце своє, як прибуває в тому любов Божа. Діти мої, станем любити не словом или язиком, но ділом і істиною. Щоб нам оцінити Божу любов, в другому місці написано такі слова, якраз в ці самі посланні до Іоанна, 4 глава, перше послання Іоанна, 4 глава, 11 стишок. Возлюблені, якщо так возлюбив нас Бог, то і ми повинні любити друг друга. Бога ніколи не видел. Якщо ми любимо друг друга, то Бог в нас пребуває, і любов Його совершенно є в нас. Ми доказуємо, тобто ми оціняємо Божу любов до нас, коли ми любимо друг друга. Бог нас полюбив перше, і Він хоче, щоб ми соблюдали Його Слово і любили друг друга. П'ята глава, те саме послання, 1 Іоанна, 5 глава, з першого стишка. Всякий верующий, що Ісус є Христос, від Бога рожден, і всякий любящий родившого, любить і рожденого від Нього. Що ми любимо дітей Божих, узнаємо із того, коли любимо Бога і соблюдаємо заповіді Його. Ибо это есть любовь к Богу, чтобы мы соблюдали заповеди Его, и заповеди Его не тяжкие. Мы оцениваем Божью любовь, мы доказываем Богу, что мы Его любим, что мы, когда мы соблюдаем Его заповеди, когда мы соблюдаем Его Слово, мы любим Бога обратно. Знаете, если мы говорим, что мы любим Бога, а брата чи сестру ненавидимо, як це може бути совмісно? Чи ми можемо в те саме время любити Бога, але ненавидити брата свого? Не може такого бути. Якщо ми любимо Бога, ми обов'язково будемо любити ближніх своїх, будемо любити братів і сестер своїх. Якщо ми не в мирі з братом своїм, йдемо, примиримося з братом своїм, сестрою своєю, бо якщо ми будемо, написано, що той, хто каже, що любить Бога, а ненавидить брата, він лжець. Ми будемо обманювати самі собі, якщо ми подумаємо, що да, я люблю Бога, я ходжу в церкву, але брата, ну, не мати діла з ним. Або хай вона просто собі живе, не мати діла з сестрою. Ми не можемо то робити, ми обманюємо самі себе. Ми кажемо, що ми любимо Бога, але ми не любимо ближніх своїх. Це невозможно так бути, ні в якій сфері, ніяк. Будемо перевіряти себе. Будемо, можливо, я не знаю, як вас, але буває, я перевіряю себе і думаю, чи є хтось в церкві, наприклад, візьмемо просто в церкві, чи в родині своїй, є хто може, кого я, може, минаю? Можливо, ми хтось виходимо із церкви, ми когось минаємо. Чому ми минаємо їх? Є такі люди, які просто вони негативні. Тобто вони говорять негативне, і ми просто не хочемо біля негативного бути. Да, понятно. Но якщо ми когось ненавидимо, якщо ми когось недолюблюємо, якщо ми десь з кимось посварилися, можливо, десь якось з ними на роботі не так поступили, можливо, десь в посторонніх ділах, і є така трошки ненависть, і ми бачимо його на собранні, і він в одні двері, а ми в другі двері. Це не є правильно. Я не говорю нікому, ну так, я не в адрес нікого, просто кажу для нас, як людей. Перш за все, ми говоримо самі для себе. Перш за все, ми
шукаємо для себе, перевіряємо себе. Ми повинні любити друг друга, любити, молитися і старатися, щоб для другого, для наших ближніх було добре. Порою ми почуємо, що ближній сусід чи хто нас, чи друг купив лучшу машину або хороший якийсь дискаунт знайшов в магазині, чи хату задешево зробив і продав, і заробив. І в нас вже така ненависть робиться до людей, до наших ближніх. Але якщо ми любимо один одного, йому добре і нам добре. Він радіє, і ми радіємо. Написано в 2 Коринфянах, 2 послання Коринфянам, 13 глава, із 5 стишка. «Испытывайте самих себя, верили вы, самих себя исследуйте, или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас, разве только вы не то, чем должны быть? О нас же, надеюсь, узнаете, что мы то, чем быть должны». Цей п'ятий стишок. «Испытывайте самих себя, верили вы». Провіряємо самі себе, чи ми в вірі, чи ми дійсно любимо братів і сестер своїх, чи ми дійсно, можливо, хтось приходить на пам'ять нам і нас то мішає. Шукайте, як примиритися, шукайте, як полюбити цієї людини. Можливо, в людей деяких настільки такі відношені, напряжені, що вони навіть не знають, як перший крок зробити, не знають, як. І є люди, які помирають в цьому, помирають і не примирившися з братами, з сестрами. Такого не може бути. Поки ми живі, поки в нас є время, будемо робити добро, будемо любити один одного, будемо радіти з ближнім своїм, будемо радіти з членами нашої церкви, з нашими сім'ями. Можливо, навіть на роботі комусь із невіруючих дуже повезло, чи щось в нього добре. І з ними радіємо, указуємо їм любов, показуємо їм. Можливо, десь треба позичити комусь якийсь стул чи ще щось дати. Цим ми можемо показати людям, що ми їх любимо. Да, можливо, там люди і курять, і ругаються, п'ють. Можливо, вони не так виглядають, як нам подобається. Але це є ті самі люди, за яких Христос помер, за яких Христос постраждав. І до їх ми повинні відноситися з любов'ю. Повинні відноситися. Ісус, як він бачив, подивився на ізраїльський народ, він бачив їх як овці, не маючого пастора. Він жалівся над ними. Він не ходив з фарисеями, з ними тільки общався, бо це є святі люди. Але він з тими самими грішниками і митарями, він сидів, він общався. Він, можливо, сходив до їх, там, де вони були, і їм говорив, проповідував Слово Боже, оказував їм любов. Різдво Христове – це є любов Божа до нас. Спасіння, те, що Бог нам дарував, це є любов Божа до нас. Ми повинні привлікати людей до Бога, бо Він їх полюбив і готовий їх спасти. Я думаю, що коли я побачу знову цього чоловіка на роботі, я скажу, що не треба видумувати багато, що Бог є живий, бо пророчества ісполняються, або Бог є живий, іди за Богом, бо чудеса робляться. Можливо, хтось привлікає невіруючих, скаже, прийдіть до Бога, і Бог вам дасть успіх, Бог вам дасть роботу, Бог вам дасть гроші, ви будете успішними. Можливо, хтось так кличе, але ми, християни, говоримо людям, що Бог вас любить. Бог вас хоче спасти. Бог за вас помер. І ми повинні Господу віддати ту славу, яку Він достойний. Нехай Господь кожному із нас поможе, щоб кожен день ми пам'ятали це. Бог нас полюбив любов'ю вічною. Якщо мати забула б дитину свою, Бог не забуде нас. Бог нас полюбив. І як ми можемо оцінити це?
Це ми можемо любити друг друга, ми можемо любити ближніх наших, сусідів наших, указувати їм добро, указувати їм любов. Нехай Господь нам поможе во всьому. І в цій молитві попросимо Богові, щоб Він нам поміг дійсно жити свято. Не тільки говорити, що ми любимо Бога, але доказувати людям, доказувати, що ми любимо Бога дійсно на ділі. Нехай Господу буде все слава. Помолимося. Амінь. Слава тобі, Бог святий, алілуя тобі, Ісус. Ми тебе дякуємо, Господь, за цей вечір, який ти нам дарував, Ісус. Дякую, що ти нам нагадуєш про твою любов. Твоє слово нагадуєш нам, Господь. Дякую, що ти нас полюбив, Господь, любов'ю вічною, безмірною. Господь, многим непонятна ця любов, і нам непонятна порою твоя любов, Ісус. Кажеться, ми, Господь, согрішаємо, ми падаємо. Ми є такі, Господь, з недостатками своїми, з привичками своїми, Господь, з характерами своїми. Но Ти, Господь, продовжуєш нас любити, Господь, безмірно. Твоя любов не на міг не зупинилася, Господь, но Ти ще більше любиш нас, Господь. Ти хочеш, щоб ми приходили до Тебе, щоб ми знаходили утіху в Твоїх ніг, Господь. Ти хочеш, щоб ми, Господь, других звали до Тебе, Ісус. Боже святий, прости, Господь, що ми порой не оцінюємо Твою любов до нас. Що ми порою, Господь, можливо, і недолюблюємо своїх братів і сестер, що ми, можливо, порою недовидимо, Ісус. Прости, Господь, благослови, Ісус, щоб ми могли говорити людям Твою любов, свідчити, Ісус. Це є те, що Господь нас привлікло, те, що нас вліче, це є Твоя любов. І, Господь, ті, хто погиває в цьому світі, їм сказати, Господь, що Ти їх любиш, що Ти готовий їх спасти, що Ти готовий їм дати надію, мир і спокій, Ісус. Особливо в ці часи, де стільки, Господь, неспокою, де стільки, Ісус, люди тірають мир, де стільки переживання, Ісус. І люди шукають, за що, що взяться, за що, на що можна надіятися. Боже, ето Ти. А ми, Господь, є Твої посланники, які можемо сказати цим людям про Тебе, які їм можемо об'яснити про Твою любов. Показати на Твою любов, Ісус. Благослови, Господь, надалі це служіння. Благослови нас. Говори надалі до нас Твоє слово. Нехай, Господь, Тобі за все буде слава. І Богу Отцю, і Сину, і Святому Духу. Амінь. Благодать і любов от Отца. Бесконечно и вселенная.
Слава Богу. В останній час невпевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води. Лиш тільки Він втомує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і вітайте славу за те, що Він назустріч нам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з Ним душа не знатиме розлуки, і тільки з Ним впізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли Йому говоримо прости. Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ми, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки, і у щоденному житті Його знайдіть. І не зупиняйтесь на своїх дорогах, і вірте, що земна біль промине. Лиш тільки серцем ви шукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде. Бо тільки в Нім спокій душі знайдете. Останній час непевний і тяжкий, любов'ю обіймає Він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Амінь. Чи немає за що мені славити Бога? Чи немає за що пісню слави складати? Коли я озирнусь на пройдену дорогу, чи зумію я милості Його всі зрахувати? За що мені славити Бога? Чи немає за що пісню слави складати? Якщо навіть житті більше бачу я слово, все одно ти спаситель мій зі мною бувай.
навіть житті. Більше бачу я злого, все одно ти спаситель мій, зі мною бувай. Чи немає за що мені славити Бога? Він мене відкупив, від загибелі спас. Він мене приведе в місто славне святе, і там вічно я житиму з Ісусом моїм. Він мене приведе в місто славне святе, і там вічно я житиму з Ісусом моїм. Чи немає за що мені славити Бога? Чи немає за що пісню слави складати, коли я озирнусь на пройде? Коли я озирнусь на пройдену дорогу, чи зумію я милості його всі зрахувати? Скажемо слава Богу, є за що дякувати нашого Господа, він давав нам милість, ми є тут на цьому зібрані. Але я хотів би нагадати, дітки 1-го і 4-го класу, якщо ви тут знаходитесь, будь ласка, вийдіть в клас, вас вчителі чекають, буде з вами репетиція. Будь ласка, хто дітки 1-го, 4-го класу. А зараз дітки 5-го класу будуть приймати участь в зібранні. Там є вчителі, старша вчителька є Таня Панас, Руфіна Кузьміч, Ельвіна Кузьміч, Анжела Карашук, Джесіка Василюк, Інна Петрус, Аніта Момотюк і Інеса Кузьміч. Питання, чого так читаєш ці імена? Дорогі батьки, дорогі брати і сестри, звернуть до вас, моліться за наших вчителів. Вони працюють над нашими дітками, і це нелегка праця. І я замітив, цю працю треба любити. Для прикладу, три потоки. Приходить вчителька чи вчитель на 8 годин ранку. Остається один поток, остається в класі, другий поток, може йти додому, а може ще остає на третій. І в 5 годин вечора виходить з зібрання додому. Я раз так проходив по коридорі, дивлюся, другі сидять, а другі трошки вже куняють. Тіло устає, тяжко. І не їду додому, тому що нема часу. І через то моє звернення до вас. Будь ласка, брати і сестри, батьки, моліться за наших вчителів. Вони вкладають здоров'я, свій час, щоб розказати діткам про Ісуса Христа. В цьому класі, п'ятому, як в кожному класі, є тема року. В цьому класі вони вибрали тему блаженство. 9 блажен. Щасливі я. Дітки, я думаю, ми всі тут щасливі і блажені, що ми Христа знаємо. Але звернення і благодарність для вас, батьки. Ви працюєте, ми бачимо, вчителі бачать, дітки вчать віршики, вчать, хомворк роблять всі. Постарайтеся провіряти ваших діток, чи вони все зробили. Поможіть їм вивчити Слово Господнє. І навіть звернення, у нас була бесіда з братами, я навіть імені пастирів, служителів, звернення до батьків, будь ласка, поощрайте наших діток, дозвольте їм знати ще одну мову, українську чи руську. Благословіть їх, поможіть їм. Це їм легше подається, тому що приходять на зібрання, на українській мові слово співають, благословіть їх. А якщо до вас вчителька підійде, скаже, хочете, я вашій дитині, дочці чи сину, поможу.
помоліться за ту вчительку. Вона хоче допомогти, щоб дитина розуміла, що говориться. Чого я так говорю? Є слово Господнє, яке застерігає нас. Цей род, дітки, це ми. Тато, мамо, дідушка, бабушка, вони вічно з нами не будуть. Він проходить цей род. Але нам Бог дав обов'язок вам, діткам, розказати, що ви не надіялись на Господа, перше. Не забували діл Божих, що Господь нам поміг, робив. Що ми це говорили, ви чуєте, кожен раз на зібранні. І держались заповідей Господні, хранили їх. І були послушні Богу, вірні Богу. І це обов'язок наших старших дідушок, бабушок, батьків, тат і мам говорити. І через те мене серце переживає, що ми як церква разом, єдино, направляли дітей наших до Ісуса Христа. Щоб цей род передавав цьому роду. У нас не буде. І вони виростуть, і вони будуть говорити своїм діткам. Возлагати надіжду на нашого Господа і Ісуса Христа. Клас, будь ласка, ваш час. Хай вас Бог благословить. Слава Богу! Я хочу проповідати на тему блажений. І знову в своєї проповіді я прочитаю Матвія 5 главу, віршики 3 до 12. Блажені Боги Духом, бо їх на Царство Небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, бо землю спадкують вони. Блажені голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блажені милостиві, бо помилувані вони будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їх на Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали є пророки, що були перед вами. Що таке блажений? Блажений – це вища ступінь щастя. Я думаю, що на земній планеті нема нікого, хто не хотів би бути щасливим. Хоча кожен із нас має своє значення на слово «щастя». Хтось хоче багато грошей, багатства, а хтось – повагу. Але ми, як християни, розуміємо, що ми щасливі і блажені тоді, коли перебуваємо в єднанні з нашим Творцем. Зараз я прочитаю Псалом 84, віршики 4 до 5. Блажені, хто мешкає в домі твоїм, бо вони будуть повіки хвалити тебе. Блажена людина, що в тобі має силу свою. Ми розуміємо, що дім Божий – це наше серце. І якщо Бог живе в нашому серці, і воно є домом Божим, то кращого блаженства не може бути. Нехай Бог нас благословить і допоможе бути йому вірними. Амінь. Життя – це стежка в полі, життя – це стигла нива, в руці Господній доля, і я з Христом щасливий. Життя – це бурі вії, життя – це шум прибою.
Слава Богу! Я дуже радий і вдячний Богу, що можу бути на цьому місці, де перебуває Бог. Сьогодні я хочу говорити про блажену людину, яка перебуває у Бозі і Його Слові. Давайте всі разом відкриємо нашу Біблію і прочитаємо Матфея 5, розділ 6, віршик. Блаженні алчущі і жажди правди, ібо вони наситяться. Блаженні алчущі і жаждущі правди, ібо вони наситяться. Ті слова сказав сам Ісус у своїй проповіді: тут твориться не про земну справу тихоційну їжу, але земну справу тихоційну. Про духовну спраху по Божій і Божому Слові, які ми повинні мати, і Божому Слові, яку ми повинні мати. Я хочу ще прочитати всім відомі до нас перший псалом Давида, перший по третій віршик. Блажен муж, котрий не ходить на совєт нечестиві, і не стоїть на путі грешників і не сидить на пути грешників і не сидить в собранні развітителей, но в законі Господа воля його, і в законі його розмішляє он день і ночь. І буде он як дерево посаджене при потоках вод, які приносить плод свій і во время свое, листья которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет. Я прочитав, що блажена та людина, яка не йде на дороги грішників і не сидить із людьми, які є далекі від Бога і чинять гріх, але та людина, яка читає Слово Боже і роздумує над ним вдень і вночі, день і вночі. Бог каже, що такі люди будуть успішні і принесуть підля Бога. Нехай допоможе нам Бог бути справедним по Божому Слові і любити читати та виконувати Його. Амінь. Даруй людям радість, життєвні долини, носи їм постійно сердечне тепло, будь з ними у радощах, горі будь з ними, хай батець душі християнське добро. Даруй людям радість, життєвні, хоч може самому, ножем через душу печаль перейти, викрий біль Ісусу і більше нікому. Хай люди всі радісним бачать тебе. Даруй їм добро в простоті свого серця, хоч злом заплатять, ти покійно прийми. Зневаженим бути не раз доведеться, докору ж нехай не чують вони. Ділись ними тим, скромниці духовні, чи щиро Господь він так наділив. Втішай їх любов'ю душі плачливій, молися, щоб небо і їм Бог відкрив. Яви людям Бога не словом високим, найменшим стань, їм безкорисно служи. Хай бачать Христа за твоїм кожним словом, життя святим людям про Бога скажи.
Іди їм назустріч, приймай їх в обійми, плач разом, даруй їм своє співчуття, будь з ними у радощах, горий будь з ними, хай бачить твоє християнське життя. Амінь. Слава Богу! Сьогодні моя проповідь буде про радість та щастя Ісусі Христі. І тому з Божою допомогою про це проповідати. Давайте разом відкриємо Слово Боже від Матвія, 5 розділ, 3 вірш. Блаженні Боги і Духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні Боги і Духом – це щасливі люди, які завжди мають потребу в нашому Господі Ісусі Христі. Та живуть правильно на цій землі. Таких людей жде Царство Небесне. А також давайте проповідуємо перше послання до Солонян, 5 розділ, 16 по 18 вірші. Завжди радійте, без перестанку моліться, бо така подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Апостол Павло закликає нас, що ми завжди раділи, без перестанку молилися і за все дякували. А коли ми неправильно живемо на цій землі, ми не зможемо бути радісними. Ми не зможемо без перестанку молитися і станемо бути радісними. Ми не Божа воля не може виконуватись в нашому житті. Хай допоможе нам Господь жити правильно і бути Його волі, як закликає нас Павло. І на закінчення ще прочитаємо від Матвія, 5 розділ, 1 половина, 11 вірша. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небеса. За це слово хай буде слава Богу. Амінь.
Щасливий той, в кого нема лукавства, чий душі панує чистота, хто мріє, живе про Боже царство, хто серцем любить Господа Христа. Щасливий той, хто гордості не має, у кого серці заздрість не живе. Той, хто на поміч іншим поспішає, потрібно слово вчасно підбере. Щасливий той, хто не вміє обрягатись і осуду не має на уста. Людина може кожна помилятись, судити лих має право Бог усіх. Щасливий той, хто не хто зустрівся з Богом, спілкується, молитв всякий час. Щасливий тільки з Господньою дорогою, вона веде нас у царство вічне. Щасливий той, кому дано побачить твою спасителю Божу благодать, тоді, коли від горя гірко плачеш, любов Христова в силі почищать. Щасливою, Господь, я хочу бути з покірним серцем і чистими устами, і перед твоє святе лице прибути, як прийде час, лиш добрими ділами. Амінь. Слава Богу! Я хочу сьогодні поділитися словом про мужа блаженого. Давайте відкриємо Псалом 112, перший і другий вірш. Блажен муж, що боїться Господа, та що заповіді його любить, буде сильним насіння його на землі, буде поблагословений рід на землі. І сьомий вірш. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне надію складає на Господа. Слово Боже говорить, що блажена та, що боїться Господа, яка читає Слово Боже і виконує заповіді Божі, Бог його благословить. Благословений муж надію свою покладає на Господа, і коли звістка лиха приходить, він не боїться. Бог поблагословить його рід на землі. Давайте ще відкриємо Псалом 1, 2 вірш. Блажен муж, що заради несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріки, та в законі Господа його насолоди, і про законі його день та вночі він роздумує. Слово Боже ще говорить, що блажений той муж, який із безбожним не сидить ні на дорозі грішних не стоїть. І знову слово напоминає, що той, хто знаходить насолоду Словом Божим і про закон, роздумує вдень та вночі, він буде благословеним і щасливим в Господі. Амінь. Як не згубити голос твій торет, серед мільйонів інші розпізнати. Навчи мене, Ісус, чути лиш тебе, тобі одному долю довірати. Як не звернути вірному шляху, його призначив ти мені завчасно. Пройти дорогу хоч і нелегко, та все дійти небесний край прекрасний. Як стояти, як поряд упадуть, коли затмарить розум сили слабнуть. О, вдай цей час, ніколи не забудь, що все це виконання твоїх планів. Як бути світлом серед темрями, пітьмі, коли цей світ так хоче загасити. Вогонь небесний, що у серці запалив мені в день викуплення, дорогий Спаситель. Як бути вірним до смерті, до кінця,
коли навколо стрінця пекуча зрада, коли треться межі правди і гріха. Де сили батьку зе, що завжди бачить правду? Як зберегти одежу в чистоті? Навколо лиш бруд і нечистота, так хочеться, щоб їх не осквернить серед гріховного життів марнота. Як не спіткнутись, хоч не рівний шлях, а так пройти, щоби в кінці почути: «Заходь, ти вдома, добрий, вільний раб, дорогу ти скінчив, тепер ми разом будем. Я знаю, батько мій, що сила є у тебе, в твоєму слові, що мене навчає жити, щоб не спіткнутись в боротьбі життєві, лиш твою волю маю я вершити». Тобою завжди поділяти все, свої і роздуми, і радощі, і тривоги. Беззаперечно довіряти у житті всі свої мрії, плани і дороги. Шукати сил у твоїй святій крові, сілившись низько знов біля Голгофи. На ній ти, Господи, там світ весь переміг, там я також одержу перемогу. Я хочу чути голос твій, Творець. Йти за тобою в вічний край прекрасний, вів день, коли війду до тих святих небес, почути хочу, я давно тебе чекаю. Амінь. Слава нашому Господу! Це Його слово, яке Він залишив для нас, тому що в ньому Господь відкриває нам свою волю. Сьогодні ми роздумуємо над словами Ісуса Христа, які Він говорить у своїй нагорній проповіді. Це записано у Євангелії від Святого Матвія у 5 розділі у 6 вірші. Блаженні голодні та справжні правди, бо вони нагодовані будуть. Христос каже: «Блаженні голодні та справжні правди, бо вони нагодовані будуть». Тут Господь говорить про людей, які хочуть їсти і пити. Ми живемо на цій землі і всі добре розуміємо, що кожен день ми повинні їсти і пити, тому що без цього ми можемо померти. І ми не забуваємо це робити. Нам навіть не потрібно про це нагадувати. Але ми, християни, також знаємо, що людина має потребу також у духовній їжі. І Біблія каже, що не хлібом одним буде жити людина, а кожному словом, що виходить із уст Божих. Сам Христос каже, що Він і хліб життя. В іншому місці Івана 4:13-14. Ісус відповів їй і сказав: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, не буде прагнути знову. Бо вода, що я йому дам, стане джерелом цієї води, що тече в вічне життя». На закінчення моєму проповіді я почитаю Псалом 1:1-2 вірш. Блажен муж, що заради несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріки. Та законі Господні його насолона, і про закон його день та вночі він роздумує. Нехай Господь допоможе нам всім бути такими, якими кожен день шукають небесного хліба у Слову Божому.
добре з Господом, як добре жити з Господом, цього не зрозумієш просто так. Це треба пережити серцем, розумом, в молитві, на колінах, у сльозах. Як добре з Господом, не тільки коли добре, не лише тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не в перший раз, а вкотре. Життя безжалісно і без перестанку б'є. Тоді, Господь, єдиною відрадою, коли за хмарами не видно вже мети, коли зустрічає друга, коли зрада є, аби, мій Боже, був у мене ти. Аби лиш ти, Господь, мій залишся, з тобою я усе переживу, і я б не впала, якби світ з місця зрушився, тому що я тобою лиш живу. Я все переживу, і біль, і розлуки всі, і зраду, і страждання, і злі плітки, коли до найдорожчого простягне руку хтось, аби у мене залишився ти один. Це не прості слова й крилаті вислови, це все моє життя, моє єство. Лиш Господом одні, всі люди є багатими, він пастир, він цілюще джерело. Ви думаєте добре мені з Богом, лиш тоді, як бо все мені дає, коли внійде зі мною крок за кроком і веде, зціляє, милує і благословіння лє. Господь також мені і дорікає десь, і б'є, як батько добрий, б'є мене, не тільки, як дитя мене плекає, а також долиною плачу веде. Господь тоді стає, що він дорожчим, ріднішим, ближчим на досе земне. Колі із ним іде на гресло Господь, я, колі долини він на руках несе. Коли він б'є, а потім рано залікує, коли своєю волею вершить у мене все, коли він плаве, чистить і шліфує, коли прощає, піднімає до небес. Я добре з Господом, як добре жити з Господом, з його джерель душа потоки живі п'є. Багато я вушків під неба просторі, але з таким, як Бог мій, добре жити. Амінь. Дорогі брати і сестри, давайте ми ще раз скажемо слава Господу. Можливо, дехто з нас заслухався, молоді проповідники, сестри розказують вірші, співають. І ви знаєте, це сльози батьківські, це результат молитв батьківських, це результат, як брат Віктор говорив перед тим, як вони мали участвувати, це труд вчителів. Це труд батьків і наші загальні молитви. Я б хотів би разом з батьками сказати словами апостола Івана. В третьому посланні апостол Іван четвертим віршом говорить такі слова: «Для мене нет більшої радості, як слышать, що діти мої ходять в істині». Я думаю, що батьки, дивлячись на своїх дітей, їхнє серце переповнено щирі подяки Богу, що вони є в Домі Божому, що вони всі свої старання приклали для того, щоб ось сказати те слово, яке, можливо, батьки їм, вчителі, написали, щоб вони його передали, щоб вони не збилися. І кожний стук сердечний: Боже, благослови! Боже, благослови! Я б хотів би сьогодні всіх нас закликати до щирої, гарячої молитви. Церква дорога, це будуща церква. Пройде декілька років, вони сядуть ось тут спереду, займуть місця в нашому хорі. І вони будуть славити ім'я Господнє. І наші молитви повинні перед лицем Божим: Господи, благослови цих дітей. І як переді мною брат Віктор каже, моліться за вчителів. Давайте ми в цій молитві скажемо нашому Богу: Господи, до цього місця ти допоміг, надалі благослови, благослови цей клас, тих вчителів, які трудяться над цими дітьми, благослови їх, дай їм сили, дай їм мудрості, дай їм натхнення ще більше віддавати, щоб передати оцьому роду грядущому, що покладати надію на Господа. Я б хотів би, щоб ми всі сьогодні встали на наші ноги і звершили щиру гарячу молитву, молимось. Добрий наш Господь, Батько наш дорогий, ми перед Твоїм святим лицем, в домі молитви, Боже мій, Ти дарував нам добрий час, мир, спокій,
ми і наші діти, Боже, ми можемо спокійно передстояти перед Твоїм величчям. Алілуя! Я дякую Тебе, Боже наш, слава Тобі, що мир і спокій будемо йти продовжує всій місцевості. І ми разом з дітьми можемо Тебе славити і величати, воздавати Тобі славу за спасіння, за життя. Слава! Слава Цару царів! Слава! Алілуя! О, Боже наш, благослови, Боже мій, цих діток, Боже мій, нехай вони, Господі, більше і більше пізнають любов Твою. Нехай вони більше і більше розуміють, що Ти є Бог святий, перед яким потрібно ходити свято, Боже. Благослови вчителів, Боже мій, які прикладають зусилля, старання, які віддають свої сили і знання, Боже мій, щоб навчити їх, Боже, благослови надалі, Боже мій, поможи, Господі, звершувати цей труд з радістю, а потім, Боже мій, в кінці земного життя получити нагороду за цей труд, Боже, благослови батьків, Боже мій, дай, Господи, надалі, Боже, не зупинятися в молитвах, Боже мій, но піднімати голос молитви до Тебе, Боже мій, і ограждати, Боже мій, цих дітей, Боже мій, молитвами своїми, Боже мій, благословляти їх, Боже мій, щоб вони були в домі Твоєму, перед лицем Твоїм пристояли і славили ім'я Бога живого. Алілуя! Алілуя! Святий Еммануїл, достоїн слави наш Господь. Прими подяку. Святий і правдий наш Господь, ми є в домі Твоєму перед лицем Твоїм. Ми і наші діти, і наші внуки, Господі. Ти нам добрий час подарував. І ми можемо разом з своїми дітьми, Боже мій, внуками віддавати Тобі належну славу за спасіння, за життя дароване, за мир і спокій, який Ти ще продовжує на цій землі. Слава Тобі, Господи! Я розумію, що, Боже мій, батьки сьогодні, дивлячись за своїх дітей, вони дякують Тебе, що Ти, Боже мій, їм відкрився, що Ти, Боже мій, допоміг до цього часу, і вони є в домі Твоєму, Господі. Нехай надалі молитві батьків, молитві, Боже мій, церкві, Боже мій, перед лицем Твоїм, Боже мій, прийдуть на пам'ять, Боже мій, щоб вони були збережені для слави Твоїй надалі, Господі. Щоб вони, ці діти, були більше, ніж пізнавали любов Твою і славили ім'я Твоє святе, розуміючи, що Ти є святий, і перед лицем Твоїм потрібно ходити свято, Господі. Вчителі, які віддають так багато часу і трудяться з цими дітками, благослови, Господі, нехай вони бачать успіх в своєму труді, Боже мій, і нехай прославиться через все це ім'я Твоє святе, і нехай вони за свій труд в кінці свого земного життя получать вінець. Господі, благослови надалі це служіння, Тобі за все слава і хвала по віки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Я просив Берегінь зараз підготувати псалом для загального співу. І під час загального співу ми зробимо матеріальне служення, матеріальний збір. Знаєте, до нас поступають нужди. І поступило очередний лист прохання. І ми не можемо не реагувати на такі листи. Я розумію, що часто у нас робляться збори, особливо по середах, тоді, коли ми раніше в середу не робили збір. Але коли приходять такі вопіющі нужди, ми, звісно, мусимо на їх реагувати. Я вірю, що нас за те Господь благословляє. Дає нам Господь можливість, є що жертвувати, і ми жертвуємо. Слово каже, блаженніє давати, нежели получати. І ми є з тих блаженні, що ми даємо. Не просимо, а даємо. Так що хай Бог благословить. Я зачитаю просто цей лист, і ви послухайте. Колись ми вже робили поміч одного разу на цю нужду. Тому що там треба декілька операцій робити для цього хлопчика, якому 10 років. Дивіться, каже, мир вам, брати і сестри. Ми сім'я Кривчуків, Анатолій і Інна. Змушені звертатися до вас із проханням підтримати нас фінансово. Наш син Остап народився з складною патологією екстрофія сечового міхура, епіспадія, такі слова, що ми їх не розуміємо в медицині, розлад статевих органів. Дитина 10 років, ходила в підглузниках. Сечовий міхур не сформований, знаходиться зверху на животі. У 2017 році була проведена перша операція за кордоном в Республіці Сербія, яка тривала 9 годин. На сьогоднішній час вже зробили 4 операції за кордоном. На лютий місяць 2021 року назначена 5-та операція. Пересадка мочоточників, щоб не страждали нирки. Операція коштовна, плюс перельоти, проживання і реабілітація. Для нас це не під силу, тому звертаємося до вас за допомогою. Також просимо молитовної підтримки. Хай Господь благословить вас
і ваші сім'ї. Анатолій її на підпис, підпис пастора, штамп стоїть, ну і це села Бурочище. Ми не можемо, звісно, не реагувати, тоді, коли хлопчик, кому 10 років, являється інвалідом, просто неможливе життя, мусово робити операції. Сказали, що привезти в Америці роблять операції такі. В Америці, в Ізраїлі, ну і це в Сербії взялися робити. В Америці така операція стоїть 500 000. Звісно, що буде дешевше там, в Європі, і вони винуждені робити операції. Самі вони не потягнуть, не під силу. Але коли декілька церков согласилися і зроблять поміч, я знаю, що зроблять цьому хлопчику і буде набагато йому легше. Так що давайте і ми сьогодні відізвемося на таку нужду. Хай Бог благословить всіх нас. Будь ласка, загальний спів, і ми зробимо збір на іменно на цю нужду. А в слідуючий раз ми вже десь зробимо на наш місійний фонд збір. Давайте всі разом станемо для загального співу. Тебе, Творця, світі простори. Дай силу, ласки, покой.
всі присутні на цьому місці, я би разом з усіма вами хотів би прославити нашого Бога і сказати «Слава Богові!». Я читаю Боже Слово, яке записано на сторінках Євангелії, 26 глава Матвія, і з 63-го віршу Ісус мовчав, і первосвященник сказав йому: «Заклинаю тебя Богом живим, скажи нам, ти ли Христос, Син Божий?» І Ісус говорить йому: «Ти сказав, даже сказываю вам, отныне узрите Сина Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных». Тогда первосвященник разодрал одежды свои и сказал: «Он богохульствует, на что еще нам свидетелей?» Друге місце священного писания – це буде книга Єсвір, 3 и 4 глава виборочно. «И посланы были письма через гонцов во все области царя, чтобы убить, погубить и истребить всех иудеев, малого и старого, детей и женщин, в один день, в 13-й день 12-го месяца, то есть месяца Адара, и имение их разграбить». 4 глава, 1 вірш. «Когда Мардухей узнал все, что делалось, разодрал одежды свои и возложил на себя вретище и пепел и вышел на середину города и взывал с воплем великим и горьким». До цього місця за Боже Слово прославим Бога і скажем «Слава Богові!». Дорогі мої брати і сестри, дорога Церква Ісуса Христа, я думаю, що всім нам приходилося бачити, наблюдати таку картину, коли ми бачимо чи бачили людей користолюбивих. В якійсь мірі, можливо, і ми самі такі, може, вже покаялися в тому, дякую ти Богові. Ми в якісь, можливо, періоди життя нашого бачили і знали, можливо, таких людей, які розмінялися. Десь хтось розмінявся за якусь дрібницю, розказав щось. Десь хтось розмінявся за щось дорожче, повівся і, знаєте, згрішив чомусь. Хтось розмінявся ще за щось дорожче, знаєте. І я думаю, що всі ми маємо на увазі, можливо, таких моментів в житті, де відбувалася, можливо, така картина, де людина розмінялася на славу, обманув, взяв друга обманув, чи подругу раді якоїсь вигоди, щоб краще подумали, взяв, наговорив на когось щось. І заради якоїсь вигоди розмінявся з гріхом. Вскочив, тому що думає, що там і там воно тобі послужить для кращого. Десь щось утаїв. Браті і сестри, дорогі друзі, я так розказую, а ми думаємо і провіряємо кожний своє состояніє. І провіряємо кожний своє положення, в якому ми знаходимося. Коли ми читаємо Слово Боже, то ми дивимося, що перше місце, яке ми прочитали, то священник, який питав в Ісуса Христа, він, знаєте, ну так привселюдно, щоб звернули на нього люди увагу. Він так привселюдно питає: «Ти лі Христос, Син Бога Живого? Ти лі, каже, той?» Брати мої, сестри, і він коли так спитав, він знав, що він пользується, знаєте, він знав, що він пользується авторитетом в народі. Він знав, що народ уважає його. Він знав, що він пользується, і народ потягнеться за ним. І знаєте, коли він задав таке питання, і коли Христос сказав, то вигодно було для того первосвященника розорвати одежі перед народом. Знаєте, якби то він таке умалення зробив і каже: «Все, нам вже й свідетелей не треба».
зробив таке шоу, зробив таке перед людьми, тому що вигодно йому було. Він знав, що якщо він зараз того не зробить, то з ним люди то зроблять. Він знав, що якщо він такого не зробить, то йому прийдеться славу втратити. Йому прийдеться втратити щось в житті своєму. Браття і сестри, і коли ми тако дивимося на то, і ми дивимося, як в Слові Божому нам розказує Слово Боже за ці события, які відбувалися, я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на наше життя з вами. Які события сьогодні відбуваються в нас з вами? Знаєте, сьогодні вся країна, сьогодні не тільки країна наша у переживанні, другі країни моляться, смиряються. Смиряються перед Богом великим, смиряються і просяться: Господи, заступися, продли свободу, подай мир і подай благословіння. Сьогодні, знаєте, багато країн, християни об'єднилися і смиряються перед Богом живим, перед Богом великим. І я так собі, знаєте, представляю таку картину, забігаючи наперед. От Господь продлить свободу, Господь подасть мир, подасть благословіння, знаєте, ще на деякий час. Я собі представляю таку картину, але хай не до... Пустить нас Господь з вами до того, що народ Божий зробить так, можливо, нарешті добилися чогось, ще буде, слідуюче время, буде ще благополуччя. Хай не допустить нас Господь до того, тому що нам Слово Боже підчеркує і говорить, каже, що якщо ми тільки в этой житті надіємося на Христа, то ми нещасні всіх чоловіків. Браті і сестри, які, знаєте, слова дуже важливі і серйозні звучать до народу Божого. Якщо ми тільки в этой житті надіємося на Христа, дорога церква Ісуса Христа, подивімося на наші молитви, подивімося на наші прохання. На що ми надіємося і для чого ми просимо у нашого Господа свободи, миру і благополуччя? Для чого? Щоб ще щось приобрести, щоб ще щось построїти, можливо. Можливо, ще щось ми запланували зробити в нашому житті, щоб щось достигнути, браття і сестри. І ми просимо, можливо, Господи, благослови й допоможи. То, браття і сестри, жалке наше состояння, ми ні щасні усіх чоловіків. Но, браті і сестри, якщо ми так, знаєте, звернемо нашу увагу на Слово Боже, коли ми будемо дивитися, як Господь говорив і вів народ ізраїльський, ми прочитали другу подію, що написаний був указ від царя, знаєте, запечатаний був указ, щоб істребити Іудею, щоб істребити народ іудейський. І назначений день, положено число, положений місяць, браття і сестри, і ми дивимося, що робить Мардохей. І ми дивимося, яка реакція Мардохея. І то не просто було, знаєте, не просто було, щоб зробити якесь шоу, що він що-то таке робить, що він такий молитвенник, чи що-то він значить. Він був простий, він не був священником. Він був простий, знаєте, той, що ходив, по-нашому можна сказати, як бродяга. Такий якийсь був, що, знаєте, хто з ним міг тоді считатися? Хто з ним міг тоді считатися? Навіть коли він і заступився, доніс царю, то і то награди він не мав до того времені. Браття і сестри, простий чоловік був, але, знаєте, боявся Бога. І коли він почув такі слова, і коли він почув той указ, який був виданий, браття і сестри, він не пішов і сказав: слухайте, іудеї, давайте, вже время десь пересілятися, вже время десь кудись їхати, вже время десь туди і туди, щоб і нас не душив на время є, ще скількись місяців є, число назначене, ще ми вспіємо зібрати вещі і можемо десь уїхати, можемо десь забратися, ще є время укритися. Браті і сестри, він не зробив то всього, хоча міг би так посоветувати, но, браті і сестри, він боявся Господа, і він розриває свої одежі, він почув, який є великий, знаєте, страшний приговор для народу Божого, він розриває свої одежі,
він бере, вдівається в подирані одежі, вдівається в ті ретіща, вдівається і виходить, знаєте, туди на площу, виходить туди на центр. Люди на його дивляться. Іде він до царського, знаєте, дому десь там, знаєте, до ворот він іде. Браття і сестри, для чого він то робить? А він посипає голову пеплом, він смиряється, просить милості Господа. Браття і сестри, і коли покликали царицю Єсвір, то він говорить, каже, ти там молись, а ми будемо тут молитися, ми будемо смирятися, тому що ми народ Господній, ми знаємо, який є наш Господь, який є чудний, як він вивів народ Божий із землі єгипетської, як він проводив, і він є сильний заступитися, браття і сестри. І коли він так положив серці своєму, дорога церква Ісуса Христа, і на те смирення призрів Господь, браття і сестри, призрів Господь на смирення народу Божого і продлив дні благополуччя. І сьогодні, браття і сестри, коли ми читаємо Слово Боже, де, знаєте, як і народ і попадав, знаєте, коли було велике пораження, ми дивимося, як мужі Божі, вони реагували, вони приходили, падали перед Богом, дехто роздирав одежі, і вони, знаєте, до зорі, вони падали перед Богом, тому що вони вопіяли до Господа, і вони знали, що один Бог може заступитися. Браті і сестри, Бог посилав пророка, Бог посилав і каже, встань, він говорив до мужів, до Моїсея, до Аарона, він говорив до Ісуса Навина. Були такі, знаєте, моменти в житті, коли було велике пораження, і треба, щоб хтось заступився. І коли священники падали, розривали одежі, браття і сестри, то не було як шоу, то не було щось таке, браття і сестри, щоб на показ було, ні. А то Господь бачив то смирення, і він давав милость свою, він подавав благословіння своє, і благодать свою подавав, і останавлювалося, знаєте, пораження в народі, і останавлювалося, тому що Господь, він обратив увагу на народ свій. Дорогі мої браті і сестри, і навіть коли ми читаємо в Слові Божому, коли той цар нечистивий Ахав, який завів Ізраїля в великий гріх з Ізавелю, знаєте, і Бог посилає до нього пророка і каже, слухай, пойди йому, скажи такий приговор, скажи йому такий вирок, за те, що ти так зробив, за те, що ти так зробив, нечистиво живеш, не так, як треба поступаєш, буде тобі біда. І знаєте, коли, ну я так говорю скорочено, дорогі мої браті і сестри, і коли відійшов пророк Божий від його дому, ми дивимося, що робить цар нечистивий, що він робить. Він не пішов десь шукати, десь кого-то, можливо, усилювати військо і тому подібно. Він зрозумів, що він живе нечистиво. Він зрозумів, що зайшов він далеко. І що він робить? Знімає свою корону, знімає свою славу, знімає свої царські одежі, знімає то все, не їсть, не п'є, вдівається в ретіще, падає, браття і сестри, і умоляє Бога милості. І знаєте, що Господь робить? І ми всі знаємо, що Господь зробив. І Бог говорить до того пророка, каже, глянь, як смирився цар нечистивий. Глянь, що, каже, він зробив. Каже, як він смирився. І пойди, і скажи йому. Каже, що вже я відміняю, не буде то в твої дні. Брати мої, сестри, який наш Господь є добрий. І коли ми читаємо Слово Боже, і внікаємо в Слово Боже, ми бачимо, знаєте, що велика відповідальність сьогодні лежить на народі Божому. Велика відповідальність лежить на церкві Господній. І давайте ми пригадаємо, коли Господь заговорив до цара Соломона, де Соломон, ви знаєте, просив за Ізраїля, просив за народ Божий, просив, він, знаєте, коли приніс він ті жертви, і Господь говорить, каже, якщо, каже, народ смириться, і якщо народ повернеться, і якщо народ, каже, прийде в ножне состояння, то я помилую і прощу гріх його, брати мої, сестри. І коли ми дивимося на це Слово Боже, що нам сьогодні потрібно робити, дорога церква Ісуса Христа? Що нам потрібно? Сьогодні, можливо, ти думаєш, потрібно каяти просвітерів, чи діяконів, чи, можливо, хористів, чи регентів. Ти, можливо, сьогодні думаєш, когось треба каяти.
стати, а ти не дивися, що сьогодні в житті твоєму потрібна переміна. Ти сьогодні не дивися на те, що потрібно сьогодні тобі самому стати в нужне состояння і не розривати одежі, якби один одному, браття і сестри, но щоби сьогодні ти сам зняв, зійшов з тої висоти, щоби ти сьогодні признав свою вину, щоби ти побачив, як зайшов ти далеко, щоби ти подивився сьогодні на різницю, як служили батьки твої, і як ти сьогодні служиш, щоби ти сьогодні зробив то зрівняння, подивися, як народ Божий служив, подивися, як Ізраїль служив, і коли відступав від Бога, що було? Було стіснення, були стіснені обстоятельства, і Бог починав судитися з народом Божим, а коли народ повертав лице своє до Бога, браття і сестри, Господь, Він подавав милость свою, алілуя, Богу нашому, і я би хотів би разом з вами, браття і сестри, щоб ми звернули на це увагу, провірмо дома свої, провірмо, браття і сестри, кожне життя своє, дітей своїх провірмо, провірмо, і да благословить нас Господь, щоби народ Божий смирився, щоби народ Господній осознав, де ми потрібно, щоби сьогодні були, брати мої сестри, а навіть якщо Господь, Він не дарує тих днів благополучия, а навіть якщо Господь не продлить дні благоприятніє, браття і сестри, то молитва наша, вона должна бути, знаєте, до Бога такою, знаєте, що навіть якщо, Господи, і не продлиш, і не благословиш в цьому, щоби мати мир, то поможи нам остатися вірним і в тих обстоятельствах, в які ми войдемо, тому що велика відповідальність на нас і на наших дітях сьогодні ми бачимо, браття і сестри, і да благословить нас Господь і допоможе в цьому. Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлене, а Богу хай буде слава. Амінь. Брати і сестри, наше зібрання до закінчення. Поступила одна записочка, я її зачитаю. Скажу об'яви, які в нас є на наше майбутнє зібрання. І ми будемо приходити до заключної нашої молитви. Прошу прийняти мене в члени вашої церкви в зв'язку з тим, що я переїхала з Пасково, сестра Люба Квашук. Люба Квашук, будь ласка, підніміться, де ви є. Сестра Люба Квашук тут. Вона бажає бути там, де її тут діти живуть. Вона переїхала з Пасково. Хочу бути членом церкви. Будь ласка, сядьте. Значить, давайте тако, щоб вам не приходити на нашу братську бесіду. Перед зібранням раніше зайдете до нас в братську кімнату, хорошо? Ми з вами ще трошки познайомимось. Тоді, коли будете перед зібранням, чи в п'ятницю, чи в неділю, коли зможете. І ми уподілимо вас на участок, скажемо дещо. І ви будете членом церкви. Значить, п'ятницю, як завжди, у нас зібрання молитовне, цю п'ятницю на 7 годин. Будь ласка, приїжджайте в суботу привезіть своїх діток з 11 до 3 часов вони будуть мати свої заняття. Це діти з 2 класу по 6 клас. І в 4 часа дня, 4 часа в суботу буде різдвяна вже програма, де будуть приймати участь діти. Я розумію, що у нас дуже багато дітей, діти хочуть участвувати, вони всі готовляться. Їм не вистачає часу в таких зібраннях, і тому ми будемо мати таке дитяче зібрання. Але приїжджайте всі батьки, будь ласка, приїжджайте, дідусі, бабусі, послухайте, як ваші дітки будуть співати, розказати вірші. Так що вони будуть відкривати різдвяний наш сезон, тобто різдвяні вже свята. Так що, будь ласка, в суботу на 4 часа. Неділя. На 9 годин ранку буде перший, другий, третій поток, на 12, 4, 5, 6, 7 поток. На 2 потоки ми ділимо вже церкву. І вечором буде, як обично, загальне наше зібрання на 6 годин вечора. Це буде для 2 потоків. Хто вже прийде, той буде. Значить, слідуюча потім середа, опять же, будуть приймати участь діти, тому що їх програма дуже велика, вони не зможуть всі участвувати в суботу. Більшість теж будуть наші дітки участвувати в середу, буде зібрання. В четвер вже не буде, в п'ятницю – перший день Різдва Христового. Перший день у нас буде так само 2 потоки і вечірнє загальне зібрання. Так що в п'ятницю на 9 годин вже буде 4, 5, 6, 7 участок, а вже на 12 годин – 1, 2, 3 участок. На 6 годин – загальне наше зібрання. Ну і тоді вже в п'ятницю 2 зібрання на 9 і на 12 для 2 потоків, але вже буде знову наоборот – 1, 2, 3 участок на 9, а на 12 – вже 4, 5, 6, 7 участок. Я думаю, що на вайбері ви зможете побачити, почути. І в неділю, як завжди, у нас 2 потоки і вечірнє загальне зібрання.
Такий розпорядок у нас на слідуючий, значить, тиждень. Значить, завтра підросткова співанка. Будь ласка, батьки, коли вас запрошують приїхати на підросткову співанку, батьків, які діти співають в хорі, будь ласка, приїдьте тоді, побудьте дежурними. Я розумію, що регенту не дуже легко, не просто, просто працювати з підростками, коли їх дуже багато буває, і працювати на співанці. В зібранні ви радуйтесь, коли підростки приймають участь, правда, коли співає хор, коли участвують наші дітки, і хорошо так гарно глянути, правда? Приємно послухати, як вони гарно участвують, але на співанках, на заняттях буває з ними непросто. Будь ласка, брати, будьте дуже пунктуальними в тому питанні. І коли вас просять, назначають вашу чергу. Якщо це попадає десь раз в місяць, можливо, раз в два місяці, прийдіть, подіжурте, побудьте. Тоді, коли діти бачать, що є старші люди, вони себе вічно тоді ведуть. Якщо нікого немає, звісно, вони бувають тоді розгнуздані, чувствують себе свобідно. Тим більше нелегко працювати з підростками. Вони вже і не взрослі, вони вже не маленькі діти, мають собі ціну. Непросто. Тоді, коли в Америці, в такій свободі, в розкоші. Так що, будь ласка, батьки, візьміть на це до уваги, хорошо? І постарайтеся приходити тоді, коли вас просять подіжурити, побути на співанці, там, де співають ваші діти. Регента, вони жертвують собою, своїм часом, своїм здоров'ям. Багато треба терпіння, підходити до цих дітей. Будь ласка, візьміть і ви, прийміть так само участь в тому, щоб побути на співанці, подіжурити, помогти регентам. Ми будемо мати нашу молитву. Я хотів би сказати, що ми відвідали звідти манчика Ігоря Крису. Ігор Крисо просто в восторгі. Він дуже дякує всій церкві за молитву, що ми молилися за нього. На сьогоднішній день він вже ходить по хаті, говорить гарно з нами. Або в той час, коли життя його було між життям і смертю. Сьогодні подзвонив до мене Саша Башинський. Так само дуже дякую нашій церкві. Каже. Я чув, що ваша церква особливо усердно молилася. І моє життя було між смертю і життям. Але Бог помилував його. Він вже гарно сьогодні говорить. Врачі так само в восторгі уділяються. Так скоро він восстановився. Сьогодні був в колі Полющука після операції теж. Прекрасно прийшла операція. Казав врач, що має бути 2,5 часа. Операція пройшла 5 годин. Але зробили операцію на локоть. Все поставили на свої місця. Положили гіпс, і Коля нормально в состоянні себе чувствує. В неділю ми були в Тамари Романець, так само, вона в тяжкому стані, її випустили вже з госпіталя додому. Нуждається в молитвах ваших, церква дорога. Я знаю, що молитви церкви мають велику силу. І сьогодні свідчить про це брати. І я знаю, що скоро прийдуть до нас братиці, за яких ми молилися, які були на грані смерті. Але Господь їх помилував. Я можу свідчити, говорити, як, наскільки вони чувствують, коли церква молиться. Каже Ігор, тоді, коли я лежав в госпіталі в тяжкому стані, якраз я знав, що в той момент подзвонив Славік Боєчко, каже, наша церква якраз зараз молиться, має особливу молитву за тебе, Ігор. Я одразу почувствував, наскільки яка прийшла допомога від Господа. Церква дорога, давайте будемо молитися. Сердечно молитися, усердно молитися. Наш Бог є Господь сильний, наш Бог. Я знаю, що є ще багато хворих, які є хворі. Я радий, що сьогодні Саша Кочубєй вже з нами. Коля Мальчевський, з якого ми сильно молилися, теж згадували про нього. В неділю на другому собранні вже був з нами. Не знаю, сьогодні чи є. Говорив я сьогодні з ним по телефону. Так що наші друзі восстановлюються. Толік з Марійкою Кальчик так само, які були деякий час хворі вдома, вже в зібранні. І останні всі хворі, не буду називати всіх імен. Але бачу вже, ви сьогодні з нами. Таня Карубачу з Ростиком з нами. Павлобушко з Вірою теж вже в зібранні. До цього часу Бог милість виявляє. Переболіють люди і, дякують Богу, восстановлюються за короткий час. Приходять в церкву, хтось тяжко переболів, але теж так само, Бог дає життя ще, дає здоров'я, і вони сьогодні чувствують себе хорошо. Хтось легше переболів, але є в собранні. Як я вже казав, дякують Богу, до сьогоднішнього дня ніхто ще в нашій церкві не помер від коронавіруса. Ми просимо, Господи, бережи твій народ, постав твій защиту, твій охрану і граду. Той, хто десь заболіє, одне тільки хочу сказати – це те, що я вже говорив Ігорові. Ігор, не думай, що хтось думає, що Ігор не найгрішніший всіх, що так пострадав. Ні. Казав Христос, ви думайте, що ті, на кого впала баща Силоомська, були грішніші всі, що так пострадали. Ні, каже. І дивіться, 11 розділ євреям, каже, ті, котрих є мир не був достойний, але скиталися, але терпіли, але томилися, але боліли теж, були перепілюваємі, подвигалися питкам різним, в тюрмах були. А другі жони получали умерших воскресшими. Були такі, на якими Господь славу з'являв. Сейчас питають Господа, Господь, скажи, чоловік той, який родився сліпий, він згрішив, чи батьки його? Ну хіба він міг згрішити?
тоді, коли він родився сліпим. Але таке питання задають. Ви знаєте, в умах людей так часто буває, о, навірно, за гріх Бог наказує. Ні, ні, таке життя на цій землі. Отаке тіло наше, яке подвергається скорб'ям, трудностям, болезням. Праведники всі час болілися. Біблія каже, Христос, муж скорбей і зведущий болезні. Наша задача – щиро молитися, не осуждати і навіть не розсуждати. Бо в наших розсужденнях часто буває осуждення, і ми можемо согрішити. Але молитися, усердно молитися. Сьогодні в мене скорб, а завтра в когось другого буде. Давайте будемо молитися усердно. Боже, благослови, ісцели, поможи, зайди в той дім. Бог наш є сильний Господь. Читаю перед молитвою місце з Божого Слова, і ми будемо мати молитву. Ісус відповідає, говорить їм. Ученики дивуються. Побачите, як Христос одного разу прокляв безплодну смоковницю. Йдуть на другий день, дивляться, смоковниця засохла до корня. Дивуються ученики, Господи, подивись, смоковниця куди прокляв, а сьогодні до корня засохла. І Христос їм каже, Ісус відповідає, говорить їм, «Імейте віру Божу, і боїться, говорю вам, якщо хто скаже горі цій, піднімись і вернись в море, і не сумніться в серці своєму, но повірить, що збудеться по словам його». Будет ему, что не скажет. Поэтому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. И дальше, говорит Христос, и когда стоите на молитве, прощайте, если имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Если же не будете прощать, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешения ваши. Дорогие мои, если бы имели веру в зерно горчичное, и скажете горести, подвернись и вернись в море, будет вам, если я сомнится. И все, чего не попросите, в молитве с верою, верьте, получите. Вы чуете, это молитва церкви, молитва народа Божьего, робить чудеса. По вере нашей, хай будет так. Дорогие мои, давайте проклянем колено, вознесем щиро молитву до Господа. И на руках молитвы понесем всех хворих, кто еще есть. Перед Божьим лицем молимся. Аллилуйя, обій, Дух Святий, Ава, Отче. О, Ісус, дякую тобі, Господь, хвала тобі, слава тобі, Господь. За твою любов, за твою милу, за твою ласку і доброту. За те, що ти до цього часу нам поміг. За те, що ти хранив нас, ти оберігав нас, Господь, водаш. Ти молився, вляв над нами, Ісус. За цей час, Господь, ми тебе дякуємо, Господь, за це зібрання. Ми дякуємо за наші діток, які участвують, Господь, сьогодні в цьому собранні. Ми дякуємо тебе за весь народ, і Господь, бордаш, який прийшов зібрання. Яким дає здоров'я, Господь, як багато наших братів з тебе переболіло, але сьогодні є вже в домі молитві прийшов за це. Ісус, хвала тобі, слава тобі, Господь. Алілуя тобі, Ісус, даш. Алілуя тобі, Скопіті, даш. Або очі Богосове, даш Бог. О, хвала тобі, слава тобі, Ісус, честь тобі. Поклоняю тебе, що Ісус, даш Бог, ти достойний слави. Ти достойний, коли віддасться Ісус. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, Господи, за це зібрання. Ми дякуємо тебе, Господи, за твоє слово, Ісус. Ми дякуємо тебе за прекрасні співи. Ми дякуємо за наших діток, які приймалися і участь в цьому зібранні. Боже наш, ми радуємося тоді, коли дітки, Господь, служать тобі, коли люблять тебе, коли являються послушними, Господь, добрими, Ісус, дорогі. Благослови ти їх, Господь, благослови. Дай, щоб далі вони ростали християнами, щоб вони ніколи не покидали церкву, щоб ми ніколи тебе не покидали, Господа, але любили тебе всім серцем, служили тобі щиро і іскренньо, Господь, і віддали своє життя для тебе самих дитячих років, Боже даш. Я знаю, для батьків це велика радість, Господь. Звісно, це бувають недоспані ночі, це переживання, Господь, це багато праці, Ісус, дай тебе благословити їх, Господь. Наша молитва до тебе, щоб ми, всі сім'ї наші, діти наші були спасенні. І тому ми за тебе молимо про це, Господь, просимо тебе. Тих, хто, Господь, кого немає в церкві, хто відійшов від тебе, хто блукає в цьому світі, спаси їх таких. Дай їм покаяння, Господь. Приведи їх, Господь, в церкву, щоб вони прийшли, розкаялися і тобі служили. Ісус, дорогі,
Ми тебе щиро дякуємо, Господь, ти чуєш молитву церкви твоєї. Даєш відповіді. Як багато ж друзів, які переболіли, сьогодні вже є в домі молитви перед ним лицем. Дякую тобі, Господь. Алілуя тобі, Ісус. Ми тебе дякуємо, Господь, ти той, який ісцеляєш, який являєш свою милість, Господь. До цього часу, Господь, ти хранив народ твій. Ні один ще не помер від коронавіруса, хоча це тяжка хвороба, Господь, тяжкий вірус. Як багато людей перестрадали, Господь, і страдають. Боже наш, наша молитва до тебе надальше бережи твій народ, Господь. Постав твій защиту, твій охрану оградного сім'ї та народу, Боже наш, і бережи. Той, хто є хворий, Господи, Боже наш, ісцеляй, Боже наш. Ми тебе дякуємо, що ти, Господь, ісцелив Ігора Крису, Господь. Тоді, коли не було надіжди, 11 днів він був в комі, Господь. А ти підняв його, і сьогодні він ходить по хаті, Господь. Говорить, Господи, хоча ще сили немає, восстанавлюється. Дякую тебе, Саша Машинського, який сьогодні до мене подзвонив, і гарно зі мною вже говорить, Господь. А був той час, коли він був в тяжкому стані, Боже наш, між життям і смертю. Боже наш, ми тебе дякуємо, Господь, що Колі Поліщуку зробили операцію. Він себе прекрасно сьогодні чувствує, Господь, знаходиться ще вдома. Благословити його. Благословити Мару Романець, яка знаходиться вдома, також в тяжкому стані. І виписали з госпіталя, Боже наш. Благослови. В неї багато хвороб, Ісус, дорогі. Я тебе прошу явити її милість, Господі, Боже наш. Хоча в неї немає коронавіруса, але інших багато хвороб, Ісус. Но ти є сильний Бог оздоровляти любу хворобу. Боже наш. Наша молитва тебе ісцеляє останні хворих. Сьогодні з нами Саша Котюбія, який довший час був вдома на карантині. Але благослови і ісцели повністю Зою і його дружину. Останні хворих несемо до тебе, Ісус. Кого ще нема з нами. Боже наш, являй твою силу славу. Являй чудеса твої знамена. Бо для тебе нічого нема неможливого. Умнож віру народі твоєму, Господь. Бо по вірі народу твого, по її щирій молитві, ти Бог твориш чудеса. Наша молитва до тебе за Америку, Господь. Пробуди Америку, Ісус, і пробуди християн. Боже наш, наша молитва до тебе, Ісус, за ті вибори президента. Вони так ще до кінця не завершилися. Ісус, дорогі, хай вони завершаться в благо для твого народу. Хай мир буде і спокій на наших вулицях. Хай не буде ніколи кровополиття на наших вулицях, Боже наш. Ісус, я тебе прошу, благослови Америку. Боже наш, щоб в Америці, Господь, законювали правильні закони. Щоб, Господь, наші губернатори, мери міст мали страх божественний і розуміли. Ми всі ходимо перед тобою і одного разу дамо звіт перед тобою, Господь. Я прошу тебе, пішли, страх божественний. Дай нам такого президента, який мав би страх божественний і приймав правильні закони, Господь. Я тебе прошу, благослови. Благослови цей край. Нас, християн, благослови, Ісус, дорогі. Я знаю, що раді християн. Сейчас ти казав, що тепер не істребиш Содом і Гомору. Ти будеш милість являти, Боже наш. І тоді, коли я християн, і коли я соль, і осоляю цю землю, менше розложення. Коли я світ, менше темряви, Боже наш. Поможи нам бути світом і солью. І благословити нас. Ми на тебе надіємося. І за тебе дякуємо. Благослови Стролюбу, яка бажає бути в церкві, яка переїхала з Пасху, Господи, благословити її, Ісус, дорогі. І всіх остальних несемо до тебе на руках в молитві. Благословляй, будь з нами. Постав охрану граду ти на сім'ї та народу. Коли будемо їхати з цього місця, бережи в дорозі, в транспорті і вдома на цю нічку пішли спокійний сон і благословляй нас. На тебе уповаємо і тебе саме дякуємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Сестри, дякуємо, що ви працювали з дітками. Дітки, ви гарно сьогодні.